прилади будуть використовуватися на трасі М12, яка проходить від кордону з Вінницької області до кордону з Тернопільською. А місця, де ми будемо вимірювати, не знаю, менше з'ясовується, але буде додатково повідомлено. Патрульні поліцейські будуть використовувати дані прилади виключно на дорозі, тобто біля них буде розташовуватися екіпаж патрульної поліції з увімкненими синіми маячками. Усі інспектора будуть в спеціальних жилетках, тому їх буде видно заздалегідь. Також будуть спеціальні дорожні знаки розміщуватися, які попереджати будуть про те, що дана ділянка дороги знаходиться в межах інспекторів, які будуть вимірювати швидкість.